Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур, і ми у прямому ефірі. П'ятниця, вечір, кінець тижня, і так хочеться от чимось потішити свою душу. І я подумала, що найкраще з цією задачею справиться музика. І я сьогодні запросила до себе в студію людину, для якої музика стала сенсом життя. Вона в прямому значенні і в дуже широкому такому значенні відкрила йому світ. Сьогодні у мене у студії диригент Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії, заслужений артист України Сергій Рабійчук. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви раді, що п'ятниця чи ні? Чи для вас немає значення, які дні тижня? Ви артист. Радий, але разом з тим у нас в суботу робочий день. Робочий день. Так. Знаєте, коли з ним сьогодні зустрілася, от перша буквально зустріч, він каже, ой, прийшов в голові музика, Вівальді, Вівальді. Що ви там, готуєте якусь нову програму? Так, з камерним оркестром ми готуємо пори року Вівальді. І ще був такий аргентинський композитор Астор Піацолла. От нещодавно він же ж приїздив, так? Так, він недавно помер, ну як, може, пару років назад. Ось, він король танго і прославив іменно цей жанр грою на акордеоні і різноманітними видами цього танго. Це не таке класичне танго, яке було там років 100 назад чи 50, а він щось нове вніс в цю музику, свіже зовсім. І багато музикантів, професійних, відомих музикантів дуже в всьому світі грають цю музику, і вона дуже популярна. Ну, давайте так, як я казала, що хочеться потішити душу, ми все ж таки почнемо з музики, нашу сьогоднішню зустріч, і поринемо в такий дикий захід. Давайте. Поринемо. Просто чудово. Ви знаєте, я просто і нашим глядачам хочу сказати, ви не бійтесь цього словосполучення симфонічний оркестр. Ви, а то, да, масовий глядач, подивиться, симфонічний оркестр, зразу якось, ой, це щось таке нудне і нецікаве. Це неправда. Вам просто потрібно піти і послухати хоча б одного разу. Сергію, право я чи ні? Абсолютно. З вами згоден. Жива музика, вона взагалі набагато цікавіша, яскравіша, ніж запис якийсь слухати, чи це на платівках, чи на компакт-дисках. Угу. Наші філармонії взагалі… Нас чудовий симфонічний оркестр, взагалі в нас там професіонали. І не тільки симфонічний оркестр, і камерний оркестр, і ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля», і камерний ансамбль «Флуетандо», і орган у нас є солістка, заслужена артистка України Наталія Молдован. Угу. Тобто на всі смаки і бажання глядачів можна… Будь-яка музика, будь-які музику концерти можна послухати і отримати від того задоволення. Просто дійсно потрібно піти хоча б одного, другого разу. І ви відчуєте навіть оцей, да, живий обмін енергіями, я вже не кажу звуками, я вже не кажу поліфонії якоїсь. Да? Зробити крок треба. Це однозначно. Так. А от для того, щоб вони зробили крок, ми з вами зараз трошечки все ж таки поговоримо. От те, що ми зараз бачили епізод, це у вас є така програма «Музика легендарного кіно». Та, і перш ніж ви трошечки от нам про цю програму розкажете, от я до вас ставлю запитання як до глядача, от якому кіножанру ви надаєте все ж таки перевагу? Ну, мені більше всього подобаються історичні фільми. От, зокрема, то, що робив польський режисер
Єжи Гофман. В нього багато по Сінкевичу фільмів. І, до речі, от один із таких недавніх фільмів «Вогнем і мечем», там то також там і українські артисти українська знімалися. Музика там використана і народна, і там і композитор додав ще щось свого трошки. Разом з тим, також мені подобається ця музика, де дуже яскрава. Це кіно, де дуже яскрава музика. Яскрава музика. Так, яка допомагає розкрити цей чи інший фільм. Ось, от, наприклад, є наш земляк-композитор Володимир Гронський. Він написав ряд музики до ряд кінофільмів Олега Бійми. Всі ж бачили фільм «Пастка» за Іваном Франком. Той, хто прийшов крізь вогонь, ну там просто геніально написано, все розкриває цей фільм, психологічний стан героїв, персонажів цього фільму. От. Або ще, наприклад, був такий теж український композитор Олег Ківа. Всім відомий фільм «Серце трьох», там теж його музика, «Графиня де Монсоро». Тобто геніальний композитор був, який... Ви вже дивитеся дійсно не як глядач, а і як глядач, і як диригент, та як музикант, і ви черпаєте для себе значно ширше, хоча ми теж це сприймаємо, та? Ми все сприймаємо, але ви потім берете і з того всього робите ще і концертну програму, дуже цікаво. Да? Ну, крім того, що у вас є концертна програма, це от легендарного кіно, музика, у вас ще є симфо-рок, симфо-джаз, симфо-поп, да? Концертна програма. Була така програма, де ми включили і відому таку популярну музику світову, і українську, і європейську, і американську, також були джазові стандарти. Ну, хочу пояснити, що таке джазовий стандарт? Це ті мелодії чи теми, яких ще називають, які відомі всьому світі і грають в різних варіантах, в різних стилях джазові музиканти. Ну і рок – це, само собою, теж дуже популярний жанр. І всі його люблять, і старше покоління, і середнє, і молодь також з задоволенням приходить на наші концерти. Ось, і... Ми можемо фрагмент цього концерту також побачити, але перш ніж ми його побачимо, я просто хочу сказати нашим глядачам ще раз, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете поставити запитання або поділитися своїми враженнями, якщо ви були на концерті симфонічного оркестру. От диригент сьогодні у нас присутній у студії, це Сергій Рабійчук, і ви можете з ним спілкуватися і також висловлювати якісь свої думки, враження, побажання. Правда ж? Послухаємо музику. Оркестровку самі ви робите, так? Майже всі твори, які я виконую, роблю оркестровки для нашого симфонічного оркестру. Ось, тому що десь їх купити, придбати чи знайти в інтернеті майже неможливо. Це може чому? Рідко. Це якесь авторське право, це якась таємниця чи що? Не знаю чому. Це, ну, наприклад, музика. Класична музика багато. Дуже в інтернеті є і безкоштовно, і десь за плату можна придбати. Джазової музики досить багато, трошки менше, ніж класичної. А ось рок-музики і поп-музики
Майже немає. Угу. Майже немає. Іменно для великого симфонічного оркестру, ще й з рок-групою. Ну, це бас-гітара, гітара, клавішні інструменти, там, угу. які використовуються. Досить часто ну, ставлять запитання, що ж там робить диригент. Та? Усі музиканти знають свої партії, вони грають, що ж там робить диригент. І мені з цього приводу дуже сподобалася ну, такий скіч, така промова, і гадаю, що ви її теж знаєте, та? Це італійського диригента Муті. Він сказав дуже цікаву річ, і от мені сподобалось те, що він говорив про це з гумором. От, я дуже люблю, коли людина дійсно інтелектуальна і говорить з гумором, ставиться до своєї професії і до того, як сприймають цю професію. Давайте ми фрагмент просто послухаємо зараз. But I was thinking, you know, tonight the awards were received by very distinguished, wonderful artist, and I was thinking a composer that writes music. So the maestro spoke about fantasy, but in the end it's concrete because the notes exist on the paper. So he does something concrete. Then a fantastic violinist, he plays the violin, he produces the sound. A wonderful singer produces the sound singing. A wonderful pianist that plays the keyboard. So I was thinking, what really I do? And coming from the Toscanini school, it was very basic, to the point. So when we asked questions about how to do this or to do that, he always said, why you worry? You don't have to play. Just do this, something will happen. Ну, дійсно, що ж може простіше, ти робилось так і все. Так, головне почати. Почати задати, а в так зробити, і музиканти будуть грати. Але далі він говорить, що... Там взагалі промова хвилин 9, ми, звичайно, не могли її усі показати. Мені теж подобається. Ти можеш махати, та? До тих пір, поки не зупиняться музиканти. Вони зупиняються, і ти тоді теж зупиняєшся. Та? І потім, коли вони зупинилися, ти можеш почекати, зал обов'язково буде аплодувати. І ти можеш розвернутися і вклонитися. Звичайно, це все жарти. Далі він дійсно говорить, чим же займається диригент. І я би хотіла, от, якщо поділяєте його думку, щоб ви також сформулювали все ж таки, що абсолютно, така робота диригента. Я згоден з думкою Рікардо Муті, великого маестро, відомого всьому світі. Він ж Ласкало колись, та також Ласкало також керував оркестром. Так. Ось. Ну, я би порівняв роботу диригента з роботою режисера, наприклад, драматичного театру. В нього є п'єса, і він мусить з неї зробити спектакль. Тобто він на репетиціях от, керує процесом репетиційним, розказує, підказує акторам, як грати ту чи іншу роль, як досягти якоїсь кульмінації, в якому місці ну, підвищити, там, угу. де тихіше щось сказати. Ну, подібно до того і в оркестрі також. На репетиціях диригент має бачення тієї музики, яку вони uh-huh. мають виконувати, і працює uh-huh. разом uh-huh. з музикантами роблять вже кінцевий результат. Рікардо Муті, він говорив, я, каже, виймаю душу з музиканта. Це настільки було сильно і потужно сказано, тому що, та, ноти, це почуття, все, ну, це зрозуміло все, та? А я виймаю оту душу. Так, через звук. Так, звичайно, для того, щоб дійсно показати, наскільки ця музика жива, та? Що вона не просто звучить інструментом, а що дійсно це є певний оркестр, певний ансамбль. І саме задача диригента от саме в цьому. Розкрити художній образ, угу. от кінцевий результат. І далі він говорить, що я посередині річки. І знаю, що до другого берега я ніколи не доплину. Тому що там Бог, а ми дуже маленькі перед так. лицем Бога. Ну, я, мабуть, ще навіть не посередині річки.
Нічого. Може, за 2 метри від одного берега тільки. Ви взагалі за освітою військовий диригент? Так, я закінчив факультет військових диригентів при Московській державній консерваторії. Ну і далі служив 21 рік в військах, ще в Радянському Союзі, потім в Росії трошки рік послужив, потім в Україні. Це був військово-морський флот? Так, я служив на авіаносці адмірал флота Совєтського Союзу Кузнєцов. 3,5 роки був в Чорному морі, в Середземному, в Атлантичному океані, в Північно-Льодовитому океані, в Баренцевому. І завжди музика з вами? Так, я був начальником оркестру корабельного. А дивіться, от ви навчалися в Москві, там, а потім вже, коли Україна стала незалежною, ви служили в Сімферополі? Чи ще до того? Ні, я коли в Біловежській пущі була підписана ця угода про те, що Радянський Союз більше не існує, я так собі подумав, це було в Атлантичному океані. Ви почули про це, коли були в Атлантичному океані? Нам телеграми постійно, кожен день приходили, новини всякі. Я так подумав собі, чому я маю служити не своїй батьківщині. Я написав рапорт ще там на кораблі, що звільнити мене зі служби, і рішив їхати в Україну. Але мене не звільнили, сказали, переводься, немає підстав для звільнення і так далі. І тоді вже ви опинилися в Криму, так? Потім я в Сімферополі, в 9-му полку Національної гвардії. А от ви говорили про те, що вже тоді, вважаєте, 93-й рік, ви знали про те, що Крим анексують. От чому були такі перечуття? По-перше, державна політика, я то не політик, в принципі, але я відчував це, що по відношенню до тієї ж самої Національної гвардії, ви ж пам'ятаєте, що потім указом президента вона була ліквідована. І ще коли я служив там, то наш полк ділили пополам, і внутрішні війська, і Збройні сили України пополам там передавали. Не облаштовано це все. Ми весь час переїжджали з одного військового містечка в інше військове містечко. І не було там української політики державної в Криму. Тобто ті настрої, які були серед людей, ті настрої, але найголовніше та політика, яку вели керівники наші, тобто воно до того десь йшло, так? А ви на сьогодні спілкуєтеся, бо що ви навчалися в Москві, у вас багато друзів там, залишилося, я так думаю, якщо не друзів, то знайомих, та? І так само Крим. На сьогодні чи підтримуєте ви стосунки? Про що вони говорять, якщо так взагалі? Не підтримую, і вже на сьогодні в мене немає друзів ні в Росії, ні в Криму. Трошки я ще переписувався. Коли мені весь час пишуть, що ви хунта, ви фашисти, що я маю це терпіти і доказувати їм, що я не фашист, я не військовий хунта. Причому агресія, так? Тобто не просто, щоб якось дійсно розібратися, якось зрозуміти. Тобто агресія отака, тупа, яку не зсунеш з місця абсолютно, так? Абсолютно, на жаль. Ви дуже багато, я на початку програми сказала про те, що музика відкрила для вас світ, ви дуже багато дійсно їздите на різні фестивалі музичні, та по усьому світу, можна сказати, об'їздили вже усю Європу. От, і зараз просто запитання таке, Україна – це Європа? Для мене Європа. Хоча не така. Європа також різноманітна. Зрівняти, наприклад, таку країну, як Румунія чи Німеччина. Вони ж в Євросоюзі, але зрозуміло, що Румунія бідніша трошки країна, чи Угорщина порівняно з Францією, чи з Данією, чи Швецією, чи Фінляндією. Але разом з тим я бачу настрої наших людей, особливо молодшого віку, що всі тягнуться і, більшість, не можна сказати, що всі ідентифікують себе як європейці, і багато дуже в нас молоді знає іноземні мови, особливо англійську. Так, через цей Майдан був і революція сталася гідності. Абсолютно. Бо, власне, орієнтири зрозумілі, от як ви кажете, для більшості вони зрозумілі дійсно. Ми говорили про фестивалі, і мене абсолютно вразили ті масштаби тих оркестрів,
з спільних, якими ви диригуєте на цих фестивалях? Тому що це, от я бачила епізод, на жаль, ми його не зможемо сьогодні показати в Кельні, та і бачила, і той епізод, який ми можемо показати, це це також з фестивалю. Давайте ми його зараз подивимося, і потім ви розкажете, що це. Що це за фестиваль і скільки ж у вас там музикантів в тому оркестрі? Бо глядачів, мені здається, 1000-2, якщо не більше. Ні, там 12 тисяч глядачів було. Це Макс Шмелінгхалле, такий є спортивний концертний комплекс в Берліні. І це фестиваль «Берлін Тату». Хочу пояснити, тату – це не татуювання. Одразу йде тату. А це від голландського слова «таптоє». Воно трансформувалося, в Європі його називають тату, це означає відбій. Ну, як в армії є такий ритуал, відбій. Ось, по-німецьки це цапфенштрейх. Але чомусь німці тату також слово використовують, і французи, і голландці, і данці, і італійці. Ну, просто це, ці масштаби дійсно вражають. І, а от це якісь оркестри з всіх майже країн Європи. І бувшого Радянського Союзу, там і білоруський оркестр, і з Молдови, і наш з України, з Хмельницького, до речі. Оце тим оркестром, яким ви диригували так, зараз? Так, поліції, зараз він називається, обласної. Ну, ви ж там теж були диригантом. Я працював там, так. Років 15, мені здається. Ні, 9,5 років я там працював. Ось, і були там оркестри з Англії, з Нідерландів, з німецькі оркестри були, з Італії. І ви ними диригували? Ну так, я був ніби як диригентом фіналу. Знаєте, ви завжди стоїте спиною до глядачів. І тому, власне, це була одна із причин, чому я хотіла сьогодні показати вас нашим глядачам. І, звичайно, так як ви наш, ви з нами живете, і дуже хочеться знати, от, яка ваша родина, якщо це не є якимось секретом, у вас є дочка? Є в мене дочка Яна. Вона навчається в нашому національному університеті на факультеті дизайну. Ось вже закінчує 5-й курс. І дружина в мене Наталя, ваша тезка, працює бухгалтером в військовому госпіталі. Вона не музикант? Ні, не музикант. Бачите? Це добре чи погано, як ви гадаєте? Та нормально. Мені якось не обов'язково, щоб одна професія була в подружжя. А я на Фейсбуці бачила у вас фотографії з кішками. Одну ми так також можемо показати. Ви любите котів? Котів, собак. Ну, це не мій кіт. Це моїх друзів у Регенсбурзі. Ось. В них ще більше є кіт. Цей Сем, йому, що зараз на фотографії, він має 9 кілограмів, а Бен має 12 кілограмів, ще більше. Це ті, що я бачила в Фейсбуці, то це їхні коти, так? Так. Ну і також мене зацікавили фотографії, це ви рибак, я так зрозуміла, так? Ну так, любитель риболовлі. Ну я в основному люблю ловити на спінінг щуку, ну і окуня. А хижаки? Хижик. Це як полювання свого роду, це треба ходити, шукати перспективні місця і виманити цю річкову красуню, я так їх називаю, їх дуже поважаю, щук, я маленьких всіх випускаю, от, стараюсь їх не травмувати. Ось, іноді й цілую їх. Ага. Ні, ну є таке ж повір'я таке, так? Що потрібно якось домовитися з них, так? Так. Дуже цікаво це полювання на щуку. І
Частіше всього буває таке, що нічого не клює, але разом з тим це спілкування з природою, це відпочинок, це активний, можна сказати, відпочинок, свіже повітря. Сергій, я вам дякую за зустріч і дякую за такий теплий вечір у п'ятницю. Поговорили на різні теми і музику послухали якраз перед вихідними. Я бажаю вам успіхів, обов'язково буду на ваших концертах. Дякую вам. Я вам також дякую. І дякую нашим глядачам. Бажаю вам хороших, позитивних, емоційних вихідних. І з вами обов'язково ще побачимося. Під абажуром. До побачення.